Ми вперше розпочинаємо навчання іноземною мовою людей золотого віку, тому це достатньо хороші проекти, які реалізовуються в співпраці з університетом нафти і газу. У нас вже давня така співпраця. На базі університету ми навчаємо IT-технологіям і учасників бойових дій, і навчаємо людей з золотого віку. А зараз ми продовжуємо. Проблема є в тому, що дуже багато сьогодні, на жаль, можу сказати, внуків, дітей живе за кордоном. І потреба в іноземній мові – це потреба у спілкуванні, особливо у людей золотого віку. І багато хто звертався, що не хочуть спілкуватися, хочуть спілкуватися по скайпу, хочуть спілкуватися по інших мережах. Але для цього треба їм знати трошки іноземної мови.